На території зони відчуження поблизу міста Прип'ять виникла пожежа трав'яного настилу та лісової підстилки площею близько 3 гектарів. У прес-службі ДСНС повідомляють, що далі вогонь не поширюється. У гасінні пожежі задіяні 4 десятки рятувальників, 9 одиниць техніки та літак. На місці пожежі створили оперативно-координаційний центр. І висока пожежна небезпека спостерігається загалом по всій Україні. Прес-служба Укргідрометцентру повідомляє, з 30 липня до 1 серпня в країні очікується надзвичайна та висока пожежна небезпека. Зокрема, у Кіровоградській, Дніпропетровській, місцями Донецькій, Вінницькій, Хмельницькій та Тернопільській областях очікується надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. А на решті території, крім Карпатського регіону та на Київщині, переважно висока 4-го класу. Будьте обережні з недопалками та не розводіть без потреби багаття, закликають ДСНСники. Ось такі події відомі на цей час. Команда СТН прощається із вами до 21-ї. А команда програми «Столиця» вже готова перехопити увагу глядачів. Особливо уміло це виходить у Лейли Мамедової. Вітання, Лейло, чим заінтригуєте? Дякую тобі, Лілія. Дійсно, отже, ми продовжуємо, переймаємо від вас залюбки, до речі, естафету, і будемо так працювати, до речі, в парі. Ми зараз продовжуємо, дійсно, обговорювати питання, які виникали протягом цього тижня, і звертаю глядачі вашу увагу. Сьогодні теж дещо змінюємо наші ефіри. Величезна кількість, на відміну від попередніх днів, експертів, гостей буде у нашій студії. На це звертаю вашу увагу. До речі, першим у нашій студії буде заступник міністра юстиції України з питань євроінтеграції Сергій Петухов. Досить давно ми намагалися запросити до нашої студії представника Міністерства юстиції України. Сьогодні таку нагоду маємо. І першою темою я прошу просто всіх звернути на це увагу. Ми поговоримо про ймовірність повернення в Україну наших українців, які нині перебувають у в'язницях Російської Федерації. Зокрема, будемо говорити про Олега Сенцова. Тому прошу, шановні глядачі, долучайтеся до нашого ефіру. Також поговоримо про Карпюка і Клиха, які нині також продовжують перебувати у в'язницях у Чечні. Шановні глядачі, Міністерство юстиції України подавало певні запити до Російської Федерації щодо того, щоб пришвидшити процеси повернення наших українців саме до нашої держави, на батьківщину. Цю тему піднімаємо. І також поговоримо, піднімемо питання відеодопиту вже колишнього президента України Віктора Януковича, тому що Міністерство юстиції також робило певний запит до Російської Федерації, щоб провести такий відеодопит. Все, в нашій студії буде заступник міністра юстиції України з питань євроінтеграції ще раз Сергій Петухов. Всіх закликаю телефонувати. А вже після 8 в нашій студії народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка. Сьогодні Генеральна прокуратура України повністю всю фракцію у всьому складі викликає на допит. Чому це відбувається? Обов'язково поговоримо. Не пропустіть всі наші ефіри, будьте з нами. Дякую тобі, Ліля. Так, дякую. Ось такі теми. Дочекайтесь програми «Столиця» в ефірі. А зараз новини спорту завжди у логічній зв'язці з новинами СТН. Зустрічайте Євгенію Золотовету. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Коли досвіду достатньо і вміння є, чоловіча збірна з фехтування на шпагах готується до Олімпійських ігор. Навантаження велике, однак хлопці працюють для головної мети – поїхати з Ріо не з порожніми руками. Тим паче, що результати свідчать самі за себе. Так, Богдан Нікішин, Анатолій Герей, Дмитро Кариченко і Максим Хворост – взяли історичне золото для України у командному турнірі на минулому чемпіонаті світу. А цього року привезли з чемпіонату Європи бронзу. Окрім того, не пасуть задніх і в індивідуальних змаганнях. Наприклад, Богдан Нікішин на тій же континентальній першості посів 3-е місце. Психологічно готові до Олімпіади, адже для більшості з команди це вже не перші змагання такого рівня. На жахіття, якими лякають з Ріо, про погані умови в Олімпійському селищі не зважають, їм не звикати. Тільки протягом цього збору тренувалися у 4 різних залах, в одному з них була спека під 40 градусів. Звикли хлопці до перепон. Перед відльотом до Ріо усіх відпустять додому на кілька днів, тільки Анатолій Герей залишиться на базі в Кончазаспі, а далі вперед до Бразилії. Перший суперник наших хлопців – Росія. Кажуть, до поєдинку готові, опонент знайомий, не раз його перемагали. Емоціонально ми просто хочемо виграти. Це була б Росія, або Франція, або Італія. Ми стараємося просто не смішувати ці політичні речі. Хоча це, звісно, все-таки складно зробити. Наша задача – вийти і показати своє фехтування. Кожен спортсмен знає, що у нього є весь комплект медалей, що чемпіонату світу перше, друге, третє місце, з Європи перше, друге, третє місце, але немає олімпійської медалі. Вони всі мечтають, тому ми стараємося проводити
таком ненапряженном, так скажем, психологическом русле тренировки. И рассчитываем, что они будут там подготовлены. А легкоатлетка Наталка Прищепа визнана найкращою спортсменкою липня в Україні за версією НОК. Такої честі вона удостоїлася за блискучий виступ на чемпіонаті Європи в Амстердамі. Там українка здобула блискучу перемогу на дистанції 800 метрів завдяки фінішному прискоренню. Традиційно обрали і найкращого тренера місяця, і цілком очікувано ним став Андрій Попеляєв, її особистий наставник. Ну а наразі це все. До зустрічі.